Ну що ж, а зараз у нас розпочнеться другий тайм між командами Дністер-Кострижівка та ФК Малий Кучурів. Нагадаємо, після першого тайму ми маємо нічийний рахунок 1-1. По грі кучурів'яни десь трішки є сильнішими. Оце в зв'язку з тим, що команда Дністра трішки десь вийшла незіграною. Хоча під кінець матчу хлопців почали вже, під кінець першого тайму, перепрошую, хлопців вже почало більше получатись гра. Зараз будемо спостерігати за таймом другим. Отже, очікуємо початку другого тайму. Команди готуються. Арбітри теж готуються. Матч в центрі поля судить Микола Голийчук, Бабин. Отож, другий тайм матчу офіційно розпочато. Ну, взагалі-то ця половина поля, вона завжди є більш вартовіша для кострижівчан. Побачимо, як воно буде в таймі другому цього разу. Вже маємо навіс. Така хороша скетка. І ми маємо 2-1! 2-1! У нас рахунок. Леви виходять вперед. Вітя зняв? Вітя! Ще раз переверни плюр! Ось такий початок другого тайму для нас. Чудовий. Добре, Маш казав, що в залі накидують, ну почалося. Бог почув наші слова. Таке трішки непорозуміння вийшло. На думку арбітра, кострижівчани зіграли рукою в цьому моменті. Так, якось не зовсім впевнено, але слава Богу, відвели. І зараз Володимир Футрик по флангу проривається. Міг бути чудовий пас, но, на жаль, Юрій Калинюк не відгукнувся. Так, да, гру треба заспокоїти, це логічне зауваження. Уже на даний момент перевага є на нашому боці. Юрій Калинюк отримує м'яч в центрі поля. Обігрується з Вадимом Семенком. Вадим Семенко, здається, утримував м'яч, але, на жаль, не вийшло. Що у нас тут сталося? А тут кажуть, що кострижівчани в нападі десь схвалили. Тут, на думку арбітра, Вадим Семенко фолив. Бистрий розіграш м'яча. Однак суддя показує, що треба перебити. Так.
Спокійний, спокійний такий навіс. І Марунчак спокійно бере в руки. Пішов, пішов! І практично виводить наших гравців. Футрик тут дриблінгує. Передача була б непогана. Зараз Вадим Семенко. І Вадим Семенко б'є на цей м'яч. Так удар собі получився. Так, гра в центрі поля руками від гостей. І як наслідок для левів буде такий собі вільний удар. Михайло Пармянов. Хороший навіс. Ай, такий майже закинув воротарчику за комірця. Маємо небезпечний момент і маємо кутовий для господарів поля. Так, навіс. Гості виносять своєї штрафної. Чудово Михайло Парменов тут відіграв у підкаті. А ну, а це був фол. Це фол від Олександра Добровойського. Фол, і кучерівчани розігрують штрафний. Так, ну це не повинно бути проблемою для Марунчака. Воно зрештою так і стається. Ну і тут є можливості для костричівчан. Є Футрик, Володимир. Ай, і це стійка. Небезпечний момент. Володимир Футрик завдавав чудового удару прицільного. Ну що ж, здається, так розігрались костричівчани непогано в таймі другому. Куди надійніше їхня гра почала йти. Тут ми бачимо, що голкіпер гостей трішки травмувався. Як наслідок, в матчі пауза. Все, повертається голкіпер в гру. І матч продовжується. Собі могла бути небезпечний випад, міг бути, але його, слава Богу, не сталося. Так, і що ми тут маємо? Тут ми маємо фол. Фол на Михайлові Данилюкові. І Вадим Семенко буде бити. Буде бити чи навішувати, питання. Це удар. Удар, ну, не найкращий. Так, тут і це вже дуже небезпечно, бо виходить сам на сам
І Ярослав Марунчак робить чудовий сейв. Рятує команду. Рятує голкіпер Кострижівчан команду. Після того, як захист знов зіграв не найкращим чином. Кутовий для гостей. Вони розігрують його. Так, ну і це не приносить їм жодних дивідендів. Заспокоїти гру тут треба. Олександр Добровольський намагався зупинити м'яч в полі, однак не вийшло. Ай, і тут знову небезпечний момент. І просто вибачають нас кучерів'яни. В цьому випадку кучерів'яни просто вибачають. Тому що можна було в цьому випадку спокійно реалізовувати цей момент. Володимир Футрик дуже чудово дриблінгує, проривається, але тут була гра рукою від кучерів'ян. Це зрив атаки, за це можна було б дати навіть жовту. Однак арбітр пожалів їх. Ох, чудовий момент. Юрій Каленюк. Ай, і він не обігрує голкіпера. В чудовому моменті відігрує Вадим Семенко. І це фол. Так, це фол. Леви зараз будуть пробивати потенційно небезпечний штрафний. Готуємося пробити штрафний. Так, і буде пробивати Володимир Футрик. Він готується саме пробити цей штрафний удар. Це прямо в руки голкіперу. Удар був прицільний, точний, однак в руки голкіперу. Так, острижівчани ще раз обігрують. Футрик проривається. І дивіться, який момент. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. В черговий раз стійка рятує гостей. І на даний момент маємо кутовий для левів. Володимир Футрик пішов подавати. Подача від Володимира. Так, і знову ж таки тут перевід м'яча на Футрика. Футрик знову чергове пасує, но кучерівчани відбиваються. Кобевко. Добровольський. Добровольський навішує. Не зовсім точний навіс. І Семенко лягає м'яч на ногу. Однак він вирішив одразу не пробивати.
часом Микола Токарчук виносить м'яч. Той падає і Бог собі укладе. Так, що у нас тут Михайло Парменов. Михайло Парменов чудово, чудово прострілює і футрик б'є мимо. Відворіт кучерівчани. І знову виводять сам на сам, але тут у нас у кучерівчан положення поза грою. Тут жовта карточка за розмови. Арбітер дає її. Так, ах, чудовий пас на Парменова, ну його відтискають, як наслідок ми маємо кутовий. Тим часом вже в другому таймі у нас зіграно 16 хвилин. Нагадаємо, на даний момент рахунок 2-1 на користь господарів поля. І господарі поля зараз подаватимуть кутовий. Михайло Данилюк на подачі. Черговий кутовий. І Вадим Семенко подає з протилежного флангу. Цього разу гості виносять м'яч. Тут Ярослав Фісюк віддав чудовий пас на Володимира Футрика. Володимир Футрик пробив. Однак пробив вище воріт. У нас тим часом готується заміна в складі кострижівчан. Не зовсім тут надійні дії. Ну і Ярослав Марунчак ліквідовує загрозу без проблем. Тут тим часом готується заміна, у нас готується Андрій Кубрак вийти. Кого він замінить, зараз побачимо. І тут дають фол у ворота кострижівчан. Це потенційно небезпечний штрафний. Зараз побачимо, хто буде пробивати. Так, тут не можна бути. Хто буде пробивати, чи є майстри пробиття у складі Малого Кучерова. У нас тим часом відбувається заміна. Замість Ярослава Фісюка виходить Андрій Кубрак на поле. У
на небезпечний. Небезпечний момент. Скажу відверто. Ну, красиво. Тут ситуацію контролював. Ярослав Марунчак тут контролював ситуацію в цьому випадку. Штрафний був красивий, небезпечний, але вище воріт. Від воріт вводять кострижівчани. Ярослав Марунчак. Так, і такий непоганий момент для кострижівчан. Вивривається на оперативний простір Вадим Семенко. Ай, удар такий. І небезпечно. Михайло Парменов готував собі під удар. Юрій Каленюк, Олександр Добровольський. Тут Михайло Данилюк. Такий хороший момент може бути для кучурів'ян, однак вони не найкращим чином скористалися. Чергове введення м'яча від воріт, від Ярослава Марунчака. Цього разу вирішив розіграти. І, на жаль, тут Андрій Кубрак не найкращим чином зіграв.